12 година в Україні, на Інтері час новин. Вітаємо. Одного терориста вбито у Харкові під час затримання злочинного угруповання. Операцію СБУ провела вночі. Під час втечі один з диверсантів відстрілювався та кидав гранати. Його ліквідували. Ще двох затримали. В ході операції поранено одного спецпризначенця. Така спецоперація була проведена у Харкові. Вона мала декілька етапів. Вона була успішною. В результаті цієї спецоперації знешкоджено групу терористів. Один із співробітників Альфи отримав поранення, але його життю нічого не загрожує. Ми дуже уважно моніторимо ситуацію на суміжних із зоною антитерористичної операції в територіях. Від ранку продовжуються обстріли українських позицій на сході. Найбільш напружена ситуація зараз біля Дебальцевого та прилеглих населених пунктів. Бойовики використовують гради, це оперативні дані зі штабу АТО. Відомо про дві атаки на вежу Донецького аеропорту. В самому Донецьку чутно стрілянину в усіх районах міста. З танків бойовики вели вогонь по Павлополю неподалік Маріуполя. Напередодні ввечері терористи обстріляли блокпост в районі Березового неподалік Донецька. Поранено чотирьох військовослужбовців. Терористи зчинили стрілянину, коли військовики перевіряли документи в мирних мешканців. О третій ночі бойовики розпочали штурм цього блокпосту. Атаку відбито. Терористичні угруповання продовжують випробовувати на міцність українські позиції, зокрема і на давно відвоюваних плацдармах. На Донеччині, в районі Волновахи, терористи обстріляли наших військовиків із важкої артилерії. Напередодні українські вояки повідомили, що в цей район підтягуються російські найманці, не полишають у спокої і Маріуполь. Режиму тиші терористи дотримуються лише на окупованій частині Луганщини. У Луганській області бойовики продовжують дотримуватися режиму припинення вогню. Про атаки на сили АТО бійці з передової не повідомляють. Дали спокій навіть військовим на блокпосту у Смілому, яке останні дні не припиняли обстрілювати. Нічого не було, ніяких провокацій зі сторони противника. Ожидають, слухи йдуть, що да, десь вони можуть навіть кольцом взяти. Ну, реально можуть. Тим часом працівники СБУ та бійці Айдару виявили відразу дві схованки бойовиків. У Станично-Луганському районі знайшли 7 реактивно-противотанкових гранатометів, 20 гранат і більше 2000 набоїв. До того ж, в одній з покинутих будівель в часті виявили вибухівку. Бойовики готувалися до провокацій у день голосування. В цьому схороні обнаружено 2,8 кг тротила в тротилових шашках і 6 електродетонаторів КНІВ. Це планували проводити провокації і підриви в Станично-Луганському і Новодарському районі. Жителі міста поступово оговтуються після бойових дій. У школі-інтернаті отримують гуманітарну допомогу. Волонтери та просто небайдужі надсилають її з Києва, Харкова, Львова та навіть Ізраїлю. Розказуй, що нам привозять? Ігрушки, книжки, у мене дискотеки вдома. А в Маріуполі на Донеччині минулу ніч бойовики кілька разів порушували умови мінських домовленостей. Терористи напали на наших військових неподалік селища Талаківка. Загинув боєць позивним «Тракторист». Йому було 36 років, залишилося двоє дітей родом з Полтавської області. Був здійснений напад на машину, яка їхала з військовослужбовцями Збройних сил України. В результаті чого один військовослужбовців загинув, один отримав важкі поранення. Нападники вже було знищено і напад було відбито успішно. Ситуація на передовій залишається напруженою. В районі Волновахи бойовики знову обстрілюють наші позиції з градів і танків. За словами військових, сюди підтягуються російські бойовики. Вони рухаються з боку Докучаєвська та Комсомольська. Терористи намагаються взяти Волноваху в кільце і відрізати її від Маріуполя. В районі Докучаєва вийшли порядка ще 30 єдиниць бойової техніки та російські гради. Вот, со стороны Комсомольска на Волноваху подтягиваются порядка 50 единиц бронетехники, это танки и БТРы, и страдают мирные жители. В основном, основная часть это мирные жители, то есть сносятся части поселков, домов. Вот, ну, есть, конечно, и раненые среди украинских военнослужащих. За словами військових, у Міністерстві внутрішніх справ наказали батальйону залишити свої позиції і прямувати до столиці. Однак військові йти не збираються. Кажуть, на їх місце можуть прийти бойовики. Тож поки такий ризик існує, вони залишаться на позиціях. Андрій Кравець, Андрій Лащ, Ельвіна Саїдбулаєва. Новини телеканал Інтер.
У Донецькій області знайшли згорілі танки російської армії. Ось ці світлини зробили журналісти Reuters за 40 кілометрів від Донецька поруч із селом Горбатенко. На них Т-72Б – це російська модифікація знаменитої радянської машини. Модель знаходиться на озброєнні російської армії. Ідентифікував її експерт Міжнародного інституту стратегічних досліджень Джозеф Демпсі. Він вважає, цей факт підтверджує, що саме Росія постачає озброєння бойовикам на сході України. ОБСЄ запустила перший безпілотник поблизу Маріуполя. Працюватиме він цілодобово. Головне завдання – спостереження за дотриманням режиму припинення вогню в Україні. Нагадаємо, напередодні у вітчизняному МЗС заявили, що ОБСЄ доправила до України два безпілотники і проводить консультації щодо використання інших літальних апаратів із Франції, Німеччини та Італії. Безпілотні пристрої не замінять фахівців із моніторингу, але сприятимуть безпеці місії. Важливо те, що інформація, яку зберуть ці безпілотники, буде власністю місії ОБСЄ, а не певної країни. І тільки наші експерти зможуть робити висновки, спираючись на дані, отримані від дронів. Все, що знайдуть та відзнімуть безпілотники, ми додамо до загального звіту про становище на сході України. Зброю та вибухівку виявили правоохоронці Одеси в потязі, який прибув із Луганська. В МВС повідомляють, під час огляду вагонів службовий пес зреагував на сумку, поруч з якою не було власника. Міліція перевірила багаж, там був цілий арсенал, гранатомет та гранати, тротилова шашка та детонатори і до всього ще кілька сотень патронів. Наразі слідчі встановлюють причетних до транспортування зброї та обставини злочину. Дітей, які виконуватимуть український гімн, вважатимуть диверсантами. Ще не вмерла Україна. Відтепер не мають права співати в школах на окупованих територіях. Таким чином терористи працюють з молодим поколінням і знищують останні символи української державності. Черговий антиукраїнський циркуляр насамперед діятиме в навчальних закладах. Причому учнів та вчителів зобов'язують доносити на тих, кому заманеться заспівати заборонені рядки. Того, хто наспівує славня, вважатимуть зрадником незалежно від віку. Ректор Донецького медуніверситету Юрій Думанський відмовився служити ДНР. Про це він заявив у письмовому зверненні до колег, викладачів та студентів. Сьогодні у виші проводиться конференція, на якій, власне, і розглянуть долю навчального закладу. Науковець зазначив, що в нинішніх умовах не може дозволити, аби студенти отримували невизнані дипломи, а працівники закладу – зарплати від злочинного уряду. Також ректор заявив, що ДНРівці вже вилучили печатку, статутні документи та дали вказівку протягом тижня переоформити всі юридичні документи. У селі Кримське на Луганщині розпочали гасити пенсійну заборгованість усього на п'ятий день після звільнення від бойовиків. Про це повідомили в прес-службі Луганської облдержадміністрації. Від початку бойових дій із квітня цього року там не було жодних соціальних виплат і загальний борг лише в цьому селі перевищив 5 мільйонів гривень. Привезли сюди 5 мільйонів гривень, квітень, травень, червень, крім липня, бо за липень всевеликої військо Донської пограбувало всі пошти і грошей нема. Іде інвентаризація, їм виплатять потім. Гуманітарна допомога з Німеччини дісталася Дніпропетровщини. Туди прибули перші 5 вантажівок із найнеобхіднішим. Крім того, в автомобілях побутова техніка, пральні машини, холодильники, а також меблі та ковдри. Загалом усе, що знадобиться переселенцям для облаштування тимчасових домівок. Наразі речі розвантажують на складах та передають на облік волонтерам. Нагадаємо, раніше гуманітарну допомогу з Німеччини вже отримали Харків та Запоріжжя. Італія доправила гуманітарну допомогу до Слов'янська. 2 тонни теплого одягу, ліків та засобів гігієни прибули в місто напередодні, повідомляють у Донецькій облдержадміністрації. Гуманітарний вантаж волонтери найближчим часом роздадуть солдатам Нацгвардії, переселенцям та постраждалим місцевим жителям. Учасники дводенного саміту ЄС, який стартував напередодні в Брюсселі, серед іншого проаналізують ситуацію в Україні та в Росії. Однак додаткові кредити Києву обговорюватиме не будуть. Єврочиновники кажуть, чекають результатів парламентських виборів. Темами для круглих столів стануть також енергетична безпека та заходи для локалізації лихоманки Ебола. Це буде останній саміт під головуванням чинного президента Ради ЄС Германа Ван Ромпея. Саме він оголосить про виділення 24,5 мільйонів євро на розробку вакцини проти вірусу.
І напередодні учасники саміту обговорили газове питання. Канцлер Німеччини Ангела Меркель закликала ЄС надати Україні фінансову допомогу. Мовляв, Київ повинен внести авансові платежі за постачання газу, тоді градус енергетичного конфлікту значно знизиться. У той же час глава Єврокомісії Жозе Манел Барозу повідомив, ЄС може виділити Україні 1 мільярд доларів. Ці кошти мають допомогти Києву профінансувати закупівлю російського газу. Росія розраховує і не безпідставно на гроші за газ у грудні. Але Україна має багато інших проблем на Сході. І це теж цілком зрозуміло. Вважаю, у ситуацію має втрутитися Міжнародний валютний фонд. Він повинен надати кошти українській владі для внесення авансових платежів. І поки обговорювали газове питання, надзвичайна пригода сталася в Німеччині. Потужний вибух саме газопроводу забрав життя однієї людини, ще 26 отримали поранення. Семеро з них наразі в тяжкому стані. Екскаватор пошкодив газову трубу, сила вибуху була настільки потужною, що навіть за 100 метрів в будинках і автомобілях повилітали шибки. Кілька машин, припарковані неподалік газопроводу, згоріли вщент. Рятувальники боролися з вогнем понад 2 години. За попередніми даними, пошкоджено близько 500 будинків. Швеція припиняє пошуки іноземного підводного судна в своїх територіальних водах. На початку тижня широкий резонанс викликала інформація про можливу появу російського підводного човна у Швеції. Досі знайти нічого не вдалося. В Міноборони Росії тим часом заявляли, що жодних аварійних ситуацій з субмаринами не було. Раніше російське відомство також звинуватило Швецію у нагнітанні напруги в Балтійському регіоні. Кремль обурений, адже скандинави розширили зону пошуку субмарин. Натомість Швеція відмовляється від військового співробітництва з Росією. Уряд країни вважає, що російські військовики зухвало поводяться в Балтійському регіоні і порушують територіальну цілісність країн. Міжнародні резерви Росії всього за тиждень втратили 8 мільярдів доларів. Про це зізналися у Банку Росії. З початку ж року його резерви знизилися на 13%. Зараз вони становлять 444 мільярди доларів. І це найгірший показник із 2010-го. Причиною називають різке падіння курсу рубля. Щодо долара, адже Банк Росії витрачає резерви для інтервенцій на валютному ринку. Раніше рейтингове агентство Moody's знизило довгостроковий кредитний рейтинг Росії на 1 сходинку і погіршило прогноз економічного зростання. І ще одна жертва еболи у США. Тест лікаря Крейга Спенсера на смертельну недугу дав позитивний результат. Наразі пацієнт перебуває в нью-йоркській лікарні Бельв'ю. Нещодавно медик повернувся з Африки. Відомо, за добу він до того, як пройти тест, Спенсер, вже уражений вірусом, їздив в метро, відвідав боулінг, а додому повернувся на таксі. В районі Гарлем, де живе лікар, поліція з'ясовує, з ким контактував пацієнт. Медики вже госпіталізували наречену Спенсера. Я впевнений, пацієнт з симптомами еболи у Нью-Йорку жив дуже мало. Все-таки Крейг Спенсер – лікар, він прекрасно розумів, що наражає оточуючих на небезпеку, тож спілкування обмежив до мінімуму. Я вже задумуюсь над тим, щоб перебратись звідси. Навіть боюся торкатись чого-небудь. Мене все це страшенно лякає. Боротися з вірусом ебола будуть добровольці Бундесверу. Німецькі волонтери поїдуть до Західної Африки, звідки поширюється смертельна лихоманка. Зараз вони проходять навчання під Гамбургом перед відправкою до Ліберії. Там добровольці працюватимуть у місцевій місії Червоного Хреста. Загиблі від еболи в Німеччині вже є. Раніше в Лейпцигу помер громадянин Судану. Зараз в німецьких клініках з підозрою на хворобу перебувають громадянин Сенегалу та медик, який повернувся з Уганди. За останніми даними, вірус забрав життя майже 5 тисяч людей. Це понад ще понад 8 тисяч заражених. У політичному житті України свій режим тиші. Сьогодні останній день, коли борцям за депутатський мандат ще дозволено агітувати. Вже в суботу, починаючи з 1 хвилини на першу ночі, не можна оприлюднювати результати соцопитувань, а портрети і гасла потенційних депутатів мають прибрати з очей виборців принаймні до наступної кампанії. Нагадаємо, позачергові парламентські вибори відбудуться в неділю. 2 замінування за 1 тиждень. В Ужгороді міліція шукає псевдомінера залізниці. Терорист двічі повідомляв телефоном про закладену в приміщенні вокзалу вибухівку. Усіх пасажирів та працівників з приміщення евакуювали. В обох випадках небезпечних предметів вибухотехніки не знайшли. Наразі міліція встановлює особу жовтівника-терориста.
7 мільйонів боргу за безплатну воду. У селі Коритняни на Закарпатті 30 років тому наробили свердловини. Почали качати воду в місто. Рівень води впав настільки, що пересохли криниці. Продовжать тему наші кореспонденти. Дощі йдуть, а в криницях сухо. І так останні 30 років. Вода у селі Коритняни зникла після того, як її почали подавати в Ужгород. До самого низу метрів 12. Повністю посикувалися. Щоб селяни не обурювалися, у село провели водопровід. Була така домовленість, що нам буде подаватися вода безкоштовно. Але безкоштовної води так і немає. Чому? Розгляди тривають 17 років. З незрозумілих причин сільрада свого часу підписала договір з водоканалом і зобов'язалася платити за воду. Нова влада села намагається скасувати цей документ через суд. Поки що безрезультатно. Минулого року підключилася прокуратура. Були два примірники цього договору, які відрізнялися за своїм змістом, а тому розпочато по даному факту кримінальне провадження. Платити за воду в селі можуть не всі. За 17 років борг зріс до 7 мільйонів гривень. І це при тому, що водоканал не обслуговує водогін взагалі. А ось тарифи встановив такі, як у місті. Так як ліцензіат наш комунальне підприємство «Водоканал», йому тарифи встановлює ця національна комісія. Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сфері комунальних послуг. Аби вибити борги з коритнян, водоканал пішов у суд. Після цього рахунки сільради заблокували. А значить, село не те, що розвиватися, а навіть дороги відремонтувати не може. По харчуванню в дитячому садку і енергоносії. Це ми можемо проплачувати, а більше нічого. Розумієте, всі бюджетні установи сільської ради фактично паралізовані. Директор водоканалу зустрітися з журналістами не захотів, посилаючись на зайнятість. У коритнянах же сподіваються тільки на правоохоронців та вірять, що справедливість все ж таки візьме гору і в селі з'явиться безкоштовна вода. Ігор Цуркан, Марина Коваль, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. Ну а далі майже містична історія. Невидимий грабіжник завівся на Сумщині. В одному з місцевих фермерських господарств таємничий зловмисник спромігся поцупити все обладнання. Полювання на злодія тривало аж півроку, але весь той час він виходив сухим із води. Тож правоохоронці вирішили вдатися до хитрощів, яких саме, дивіться далі. За півроку від переробного цеху в Славгороді залишилися практично одні голі стіни. Зловмисник, бідкаються фермери, виніс звідси майже все обладнання для переробки гречки та соняшника. Стояв редуктор, електромотор. Це все забрано. Та хоч як пильно не стерегли територію місцевого господарства, зловмисник жодного разу не попався охоронцям. Він, наче невидимка, зникав непоміченим зі здобиччю. Окно вскривали, залазили, розбирали, все необхідне, ворували все. Метал, електромотори і все обладнання, яке пронадлежить по переробці речихи і підсолоненушника. Щоб вийти на слід зловмисника, правоохоронці вдалися до хитрощів. Нарешту невкраденого обладнання, вікна та двері нанесли спеціальну прозору фарбу, яка при контакті з водою червоніє. Ми все время пытались установить лицо, которое это совершало. Вот, і решили нанести спеціальну краску на окна і двері. Данных, откуда происходили кражи. После совершения последней кражи установили это лицо. То есть на его одежде была выявлена данная краска. Крадієм виявився місцевий житель, безробітний і з чималим кримінальним досвідом. Хотел заработать, потому что работы нема, ну, жить за что-то надо. Вот у меня и получилось так. Накрадене добро чоловік ховав у погребі під шаром картоплі. На металобрух здавав усе частинами, щоб не привертати до себе зайвої уваги. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує до 6 років тюрми. Олена Мітясова, телеканал Інтер. Професор Шведського університету вирішив проблему музикантів, які все не можуть підібрати собі інструмент до душі. На 3D-принтері він може надрукувати гітару і навіть барабани будь-якої конфігурації. І як вони звучать, знає Олена Руденко. Ці хлопці із Швеції називають себе першим рок-гуртом, який грає на роздрукованих інструментах. Їхні гітари, барабани і навіть клавіші створені завдяки 3D-принтеру і професору Лунського університету Олафу Дюгелю.
Кожен з цих інструментів унікальний. Такий дизайн неможливо зробити звичайним способом, або це буде дуже дорого. Ми можемо створити гітару спеціально під музиканта, достатньо просто намалювати її, а потім натиснути кнопку «Друк», і через 10-12 годин маєте свій інструмент. Єдиний у світі. Бас у стилі вулика, електрогітара натхнена стімпанком. Музиканти кажуть, на таких інструментах грати не лише зручно, але й приємно. А страх через начебто погану якість звуку розвіявся на першій же репетиції. Корпус має рухомі частини. Поки ти граєш, ці деталі крутяться. По-моєму, це найкрутіша гітара у світі. Боюсь, виробники інструментів можуть на мене образитись, але я все ж таки скажу, матеріал, з якого зроблена гітара, не так сильно впливає на звук, як вони запевняють. Гітара від Дігеля коштує від 3 до 3,5 тисяч доларів. Розробник мріє, аби його підтримали зірки світової величини. Інструменти власної конструкції він хоче подарувати Еріку Клептону і Карлосу Сантана. Мовляв, якщо віртуозно сподобається, Дігелю залишиться тільки приймати замовлення. Олена Руденко, новини, телеканал Інтер. І ще одне повідомлення. Володарі перснів навчають авіабезпеки. Компанія Air New Zealand випустила відеоінструкцію за участі зірок кіноепопеї «Хобіт» та «Володар перснів». Численні ельфи, гноми та орки вчать вдягати рятівні жилети та кисневі маски. А в головній ролі – голівудський актор Елайджа Вуд, якого прославили саме екранізації романів Толкіна. Ці блокбастери знімали саме нові зірки. І це всі повідомлення станом на 12-ту дня. Наступний випуск ми вже готуємо на 2-гу годину. О 13-й випустимо в ефір короткий проміжний огляд. І ні на мить не припиняємо роботу над стрічкою новин на сайті подробності.ua. На себе.